Троїцький водоканал нарешті може стати повністю власністю міста. Власне, сьогодні у Трускавці зробили головний крок до цього. Зібрали позачергову сесію Трускавецької міської ради. Депутати підтримали рішення про делегування повноважень міському голові Андрію Кульчинському для участі в зборах акціонерів. І в подальшому 49% акцій, які на сьогоднішній день перебувають у власності фірми «Альфа Плюс», мають бути передані місту. Згодом, можливо, навіть до кінця цього місяця, ТЗОВ «Трускавецький водоканал» стане повністю власністю міста. В подальшому його переоформлять у комунальне підприємство, що повинно значно спростити роботу, співпрацю із Дрогобичем, в тому числі погашення заборгованості та проведення тих заходів, які допоможуть забезпечувати населення якісною, чистою питною водою. 5-10 кубів в місяць. І Трускавець водоканал, який споживає 200 тисяч кубів в місяць, платив одну і ту саму ціну за воду, яку придбавали у Дрогобич водоканалу. Тариф для Трускавця зріс зразу на 3 гривні майже. Щоб ви розуміли, 3 гривні для Трускавецького водоканалу на одному кубі при об'ємах, які купляються у Дрогобич водоканалу, це в районі 7-8 мільйонів гривень в рік. Значить, що робить Трускавецький водоканал? Він звертається до Трускавецької міської ради 1.08 з проханням скоригувати тарифи на відсоток збільшення вартості води та послуг з очистки стоків. Питання розглядалося виконавчим комітетом лише в грудні 2014 року. Виконавчий комітет розглянув цей проєкт рішення і вирішив його перенести. Формулювання було таке: у зв'язку з необхідністю доопрацювання з юридичної точки зору та висунути на більш широке публічне обговорення. Таким чином міська влада пішла шляхом звернень до різних інстанцій, до судових позовів щодо перегляду несправедливо затверджених тарифах на Національну комісію та погашення заборгованості відповідно перед КП «Дрогобич водоканал», яка далі зростала. Тобто водоканал працював на старому тарифі, який не враховував нові ціни «Дрогобич водоканал» і відповідно ні збитків. І ця історія продовжувалась до кінця 16-го року, 15-го року. Заборгованість росла. І як ви бачите, станом на грудень, на кінець грудня 2015 року, вона склала 18,3 мільйона гривень. В тому ж грудні, за домовленістю міських голів Трускавця і Дрогобича та за сприяння керівника Дрогобич водоканалу, заборгованість частково була погашена на суму 11,5 мільйонів гривень за рахунок коштів, що виділялись на рівні уряду для відшкодування різниці тарифів. Таким чином, заборгованість станом на 1 січня 2016 року впала і складала 6,7 мільйонів гривень. Я наголошую, що ця цифра включає в себе штрафні санкції, тому що дуже багато фігурували різні цифри, говорили, що заборгованість взагалі не було, потім назвали суму 4 мільйони, але з врахуванням штрафних санкцій сума складала 6,7 мільйонів гривень. Щодо штрафних санкцій, хочу вам сказати, що протягом того всього періоду йшли судові процеси, пені, штрафи, 3% річних, судові збори, це все було підтверджено судами. І протягом цих всіх років, починаючи з 2014 року і до сьогоднішнього дня, було нараховано додатково до загальної суми боргу 4 мільйони 61 тисяча гривень штрафних санкцій. На сьогоднішній день з них сплачено 2 мільйони 608 тисяч. Значить, тепер ми дійшли до 1 січня 2016 року. Що на цей момент відбувалося? Проблема, яка виникла у Трускавецького водоканалу, виникла не тільки в нас. В такій ситуації опинили ще десятки водоканалів України. І нарешті Кабінет міністрів визнав свою помилку з введенням єдиного тарифу. І в вересні 2015 року була прийнята нова постанова, де повернули оптовий тариф для таких водоканалів, як Трускавецький водоканал, і він мав бути введений в дію з 1 січня 2016 року. На той момент, я хочу вам показати лінії, червона лінія – це початок дії єдиного тарифу, друга червона лінія – це кінець дії єдиного тарифу. Тепер зелена лінія, ви її бачите. До цієї зеленої лінії, тобто до десь листопада 2014-2015 року,
Відповідальність за встановлення тарифів повністю покладалась на виконавчий комітет Сквецької міської ради. Потім з листопада 2014 року і до десь травня 2017 року Трускавецький водоканал був ліцензіатом НКРЕКП на комісії. І це відповідальність встановлення тарифів вже лежала на національній комісії. Таким чином, знову-таки повертаюся. Уряд прийняв постанову, яка відмінила оптовий тариф. І він мав вступити в дію з 1 січня 2016 року. Але оптовий тариф був затверджений тільки 1 травня 2016 року. Таким чином вийшло зволікання на 4 місяці. Причина цього була в тому, що Дрогобичводоканал не надав вчасно розрахунків для Національної комісії. І я вам скажу так, що розрахунки були подані тільки в березні 2016 року, і відповідно тариф був затверджений тільки з 1 травня 2016 року. Власне, цей період і є зараз предметом судових позовів наших з Дрогобичводоканалом. І ми при такому кращому варіанті ми очікуємо, що борг буде частково зменшений. Але знову-таки до травня 2016 року, ви бачите, знову почався ріст, борг далі зростав. Значить, потім у нас був вже прийнятий оптовий тариф, але ви знову бачите зростання боргу. Майже до літа 2017 року. Він вже не такий крутий, як було це раніше, але він все-таки є. З чим це пов'язано? Це пов'язано, перш за все, з тим, що проблеми затвердження тарифів Національною комісією мають свою специфіку. Тобто, тариф, який був затверджений 1 травня 2015 року, 2016 року будувався на фінансовій базі і на тих розрахунках, які подавались за 2015 рік. Тобто, розумієте, вже ми маємо розрив 4 місяці, ціни пішли вверх, тобто вже тариф, який затверджувався Нацкомісією з травня, він вже був, десь відставав від економічно обґрунтованого. Крім того, я вам згадую про штрафні санкції, які були. Крім того, були витрати на судові позови, крім того, витрати були на адвокатів. Тобто, фактично, виникла ситуація, коли борги породжують боргів. Тому зростання боргу було далі. Значить, далі ми бачимо вже пік десь в районі червня 2017 року. Виконавчий комітет Трускавецької міської ради, ви бачите, зразу лінія пішла, це є вже знову, водоканал перестав бути ліцензіатом, зелена лінія, перестав бути ліцензіатом Національної комісії, і відповідальність за прийняття тарифів знову покладена була на виконавчий комітет Трускавецької міської ради. Був прийнятий в червні місяці тариф, я вважаю, що вже він був економічно обґрунтований, і от пік боргу, він складає 13,7 мільйонів гривень. Це, власне, десь той період, якраз вже і миром міського, значить, приступили до виконання своїх обов'язків на Трускавецькому водоканалі. Оце приблизно та цифра, яка була, коли ми прийшли на водоканал. 13,7 мільйонів гривень. Шановні пане голово, до вашого розгляду пропонується наступний проект рішення. Рішення про повноваження міського голови Андрія Кручинського в товаристві з обмеженою відповідальністю Трускавецький водоканал. Враховуючи намір учасника товариства з межами відповідальності Трускавецький водоканал укласти договір дарування частки статутному капіталі, керуючись статтею 33 стаття 26 закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила. Перше. Уповноважити міського голову Андрія Кульчинського на підписання договору дарування безоплатної передачі, за яким товариство з межами відповідальності Альфа Плюс дарує належну йому частку статутному капіталі товариства з межами відповідальності Трускавецький водоканал в розмірі 49% на суму 6 мільйонів 45 тисяч гривень. Іншому учаснику цього товариства територіальна громада міста Трускавця в особі Трускавецької міської ради та акту приймання передачі даної частки. Другий пункт. Повноважити міського голову Андрія Кручинського на вчинення дій щодо проведення державної реєстрації внесення змін до відомості товариства з межами відповідальності Трускавецький водоканал в відповідності до укладеного договору. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, розвитку курорту, підприємства, комунальної власності та майна Андрія Остапчука. Прошу голосуємо, почалося голосування. За 18. Сьогодні в Трускавці відбулася позачергова сесія міської ради. На ній депутати надали мені повноваження приймати участь у зборах співвласників ТОЗВ «Трускавецький водоканал».
для того, щоб місто могло отримати 49% власності Альфа Плюс. Що це дає? Ну, по-перше, ми стаємо 100% власником водоканалу. Ми будемо визначати політику водоканалу, економіку водоканалу одноосібно, без непотрібних оцих попередні роки зборів акціонерів. У нас розв'язуються руки в діалозі із Дрогобицьким водоканалом, з містом Дроговищем, в питанні розтермінування боргу, вирішення взагалі того боргу. Ми можемо одноосібно приймати участь у судах. Я думаю, що в даній ситуації після проведених власне, юридичних дій ми в найкоротші терміни зможемо, як і по-перше, підписати угоду із Дрогобицьким водоканалом, з містом Дроговищем, так і вирішити взагалі ці боргові зобов'язання і вивести наш водоканал власне, вже в ті темпи, які заслуговує він. Я думаю, що воно паралельно буде і йти робота до покращення якості води. Нагадую, що ми в цьому році виграли грантові гроші у німецького уряду. І до кінця 20-го або початок 21-го року нам вдасться поставити нові очисні на водосховище. Плюс заміна водогонів, плюс багато-багато інших дій, які ми проводимо в рамках реконструкції вулиць, реконструкції кварталів, приведе до покращення якості води. Що, зрештою, обіцяв я і весь депутатський корпус.